Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Конфлікт за церкву на Волині. Там громада чи не усім селом вирішила перейти нарешті до Православної церкви України. Усе хотіли зробити законно та мирно. Зібрали підписи, проголосували та покликали із собою місцевого священника, який прослужив у них 20 років. Утім, батюшка від Московського патріархату категорично проти і тепер людей називає зрадниками. Зараз віряни моляться у церкві. Молитись у церкві не можуть, її через напружену ситуацію опечатала поліція. Тому люди збираються на службу просто на подвір'ї храму. Тим часом селяни вже третій місяць оббувають пороги чиновників, щоб їх офіційно зареєстрували як церковну громаду ПЦУ. Та наразі зробити цього не вдалося. Це не є священник, це є нечиста сила, який служить оркам. Отакий у нас попище. Храм в Обенежах зачинений уже 2 місяці, відколи люди чи не усім селом вирішили перейти до Православної церкви України. Зібрали підписи, проголосували і думали, що позбулися руського міра у своєму селі. Та місцевий священник запротестував, хоча жителі просили його перейти разом із ними. Дуже негарно він себе поводив, лице священика взагалі споплюжив, можна сказати, ну стидно. Просто стидно, я не знаю, як моїм дітям, внукам далі ходити до церкви, вірити в Бога. Обурений переходом громади до ПЦУ, батюшка закував паркани довкола церкви великими ланцюгами, розповідають люди. Та згодом потрапити на подвір'я храму йому все-таки вдалося. Відтоді, обравши іншого священника, служби проводять на дворі. А ще кілька тижнів тому молилися просто на дорозі біля церкви. Воїна Назарія і всіх воїнів Збройних сил України. Колишній батюшка ніяк не змириться з рішенням людей. Він мешкає у будинку біля церкви і щоразу під час богослужіння влаштовує концерти, скаржаться селяни. Співає або гучно вмикає через колонки музику чи церковні дзвони. А нещодавно ще й відрізав світло сусідам. Кажуть, так мститься людям. Казав, що прийдуть білоруси, каже, кожного печушника здати, щоб їх насилували і вбивали. Ну то який позитивний священник? Люди розповідають, уже третій місяць оббивають пороги владних кабінетів, аби їхню церковну громаду зареєстрували. Та марно. Чому так відбувається на 9-му році війни з московитами, не збагнуть. Ми українці, ми на своїй землі, а нам говорять, стройте свій храм. А це хто построїв? Ви його з Москви привезли? Чи що? Нашу розмову з людьми священник глушить, гучно увімкнувши колонки у будинку. Дискотека в нас. У нас дискотека після. Дуже тихо, що він не всю потужність. Ми намагались поспілкуватися із паноцем. Спочатку він пообіцяв вийти після служби, та зрештою почути його думку вдалося лише у колонки через вікно. Я вірний Українській православній церкві Московського патріархату. Я прослужив на цій парафії 21 рік. Тепер на кожному богослужінні поблизу церкви присутня поліція, щоб запобігти конфліктам. Людям пропонували почергові богослужіння, адже є з десяток парафіян МП, які теж моляться на цьому подвір'ї. Та не вийшло, священник проти. Зверталися як представники одної сторони, так і представники іншої. Поки що якісь оцінки попередні ми давати не можемо, оскільки матеріали знаходяться на перевірці. Селяни все ж сподіваються, влада піде нарешті їм на зустріч та офіційно визнає їх церковною громадою Православної церкви України. Чекають, поки з будинку виселиться і священник, та вони нарешті зможуть молитись у храмі, адже все зробили так, як вимагає закон. Сподіваються, що ніхто не прикриватиме і не захищатиме руський мір, який приніс нашій країні страшну війну. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факт, ІСТВ, єдині новини.